Це велосипед польського виробництва. Їздити на ньому можна скрізь. І у місті, і поза ним. Передні і задні гальмо та 9 швидкостей. Пан Юзеф ремонтує велосипеди у пункті прокату. Каже, клієнтів настільки багато, що доводиться оновлювати велопарк кожні 2 роки. Щодня пункт обслуговує кілька туристичних груп, десятки людей. Відпочивальники їдуть з усієї Європи. Клієнт замовляє, куди привезти велосипеди. Ми домовляємось, наскільки осіб і кількість кілометрів, та доставляємо, куди треба. Краківсько-Чентуховська височина – дуже цікава місцевість, каже гід Томаш Жмуцький. Передусім з точки зору геології та історії. Головна пам'ятка у цих краях – це шлях Орлиний гнізд, на якому можна побачити старовинні замки. Він тягнеться через всю Південну Польщу. Наш традиційний маршрут пролягає у долині річки Прондник. Ми заїжджаємо до старовинного водного млина і інших цікавих історичних об'єктів, які можна побачити на велосипедному маршруті. Цей старовинний млин 3 роки тому придбав та відновив краківський архітектор Яцек Півоварський. Тут можна побачити, як сила води миле борошно та обробляє дерево. Ця пам'ятка розташована саме на шляху велоекскурсії. Щовихідних від кількості припаркованих роверів тут яблуку нема де впасти. Такі об'єкти треба повертати до життя. Така традиційна архітектура, особливо промислова, зникає. Тому при першій можливості треба вкладати у це кошти. Харків'янин Вадим Бєліков крутить педалі майже усе життя. У рідному місті велосипедом дістається на роботу. Шкодує, що в Україні такої інфраструктури, як у Польщі, практично немає. Це якраз то, к чому потрібно нам стремитися. Прийдемо ми к цьому чи не прийдемо, неізвісно, звісно, але це орієнтир якийсь. Поляк Штепан Гольц так само їздить на роботу на велосипеді, але у Лондоні. Там він живе і працює останні 10 років. Розповідає, на Туманному Альбіоні життя велосипедиста взагалі казка. Подекуди для двоколісних доріжок більше, ніж для автівок. Польща, каже пан Штепан, рухається у правильному напрямку. За ці 10 років, що я живу за кордоном, тут дуже багато змінилося. З'явилися доріжки, дорожня розмітка. Знаю, що трохи із цим допомагає Євросоюз. За сезон у цих краях буває понад 100 тисяч людей. На території Ойцевського національного парку окремо розроблені велосипедні та пішохідні маршрути. Останні – традиція ще з 19 століття. Велосипедні ж маршрути – це вже мода останнього часу. Ми теж кілька років тому не мали такої інфраструктури. Люди не мали ані часу, ані грошей на те, щоб проводити таким чином вільний час. Можна сказати, що це почалося, коли ми вступили до Євросоюзу. Коли люди побачили, як це відбувається у Європі, коли зріс рівень життя у самій Польщі. Люди більше почали перейматися власним здоров'ям і полюбили велосипеди. Довжина веломаршруту сягає кілька сотень кілометрів. Проте бажаючих побачити місцеву красу не зупиняє ані дощ, ані калюжі.